Ви що, охеряли, приїхали сюди? Браті! Що ви робите? Браті, Городяни вперед!
Отбори! Отбори!
Thank you.
Іди далі, іди далі, чому центр? До центру йди, тебе почують. Thank you.
Foi uma...
Що ти, Діма, якщо не домовився? Нагадую, що наступний матч вчені проведуть також на своєму стадіоні 14 квітня проти команди ОДЕК Оржі. Суботу? Дима, на тему.
Thank you.
Ближче, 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 давай! Дядя, хорошо!